Чергову партію дронів сьогодні передали військовим. Мавіки 3Т обладнані тепловізорами і дозволяють українським захисникам бачити ворога навіть уночі. Такої техніки не буває забагато. Потреба в них є завжди. Сьогодні передаємо чергову партію дронів для однієї з окремих механізованих бригад, які виконують завдання за призначенням на південному напрямку. Ми були у хлопців, бачили, в яких умовах їм доводиться воювати, як потрібна ця техніка. Ми минулого тижня буквально передавали 6 одиниць, зараз ще 4, і в роботі ті заявки, які далі до нас надходять, ми максимально швидко будемо їх опрацьовувати і давати хлопцям можливість бачити ворога, коригувати вогонь нашої артилерії, коригувати наші FPV, які знищують окупанта, що прийшов на українську землю. Попри обмежені можливості бюджету, Кременчук продовжує допомагати нашим воїнам, адже дрони та технічне оснащення – важлива складова успіхів на полі бою. Черговий раз хочу подякувати від свого командування міському голові міста Кременчуга. Ця допомога дуже своєчасна. Уже завтра ці пташки будуть виконувати разом з нашими хлопцями бойові завдання. Ми робимо одне велике справу. Справу боротьби за перемогу нашої держави. І ми обов'язково доведемо цю справу до кінця. Переможемо ворога і виженемо окупантів із нашої землі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.